Я хочу щиро подякувати голові Парламентської асамблеї НАТО Паулу Алі за послідовну підтримку України і за його особистий внесок в підтримку нашої держави на міжнародному рівні. Я хочу зазначити, що пан президент не просто вже багато разів бував в Україні, а він був на передовій і тому не з розмов, а особисто бачив і знає, як виглядає агресія Росії і як сьогодні українські воїни захищають не тільки Україну, а захищають весь вільний світ від російської агресії. Ще півроку тому наша парламентська делегація в НАТО і я особисто звернулись до пана президента з пропозицією, щоб одна з наступних сесій Парламентської асамблеї НАТО могла проходити в Україні. Наскільки нам відомо, це питання має розглядатися восени на одному з засідань комітетів Парламентської асамблеї, і ми дуже розраховуємо, що, можливо, весною 2019 року засідання Парламентської асамблеї НАТО зможе відбутися тут, в Києві, так як останнє відбулося в Тбілісі, в Грузії. І це дуже символічно, тому що Грузія, як і Україна, на собі відчула всю небезпеку російської агресії, агресії, яка відбувається не тільки в мілітарному плані, але також через економічний, енергетичний тиск на наші держави. І без сумніву, таке рішення Парламентської асамблеї було би дуже важливим з України, для України. В час 20-ліття Хартії про особливе партнерство між Україною та НАТО ми активізували курс України на шляху до вступу в НАТО. Я вже говорив, що менше місяця тому Верховною Радою України було ухвалене надважливе рішення про зміни в закон про засади внутрішньої і зовнішньої політики, в якому НАТО визначається як один з ключових пріоритетів зовнішньої політики України. Я хочу сказати, що ми не зупиняємося на цій співпраці. Вже за тиждень, 10 липня, в Києві з делегацією прибуде генеральний секретар НАТО Столберг, і у нас передбачено з ним зустріч, в якій ми будемо теж говорити про перспективи членства України в НАТО. І тут, у Верховній Раді, у нас теж буде відбуватись захід, під час якого ми зможемо обговорити і основу нашої співпраці, і перспективи членства в НАТО. І я переконаний, активізація наших відносин, відносин між Україною і Північно-Атлантичним альянсом є взаємовигідна як для України, так і для НАТО. Я впевнений, що Україна продемонструвала себе як дуже надійний і дуже відповідальний союзник. І я впевнений, що наша співпраця зрештою призведе до рішення, яке було зазначене на саміті НАТО про те, що Україна буде членом НАТО. Дякую вам.